Всім привіт! Сьогодні розберемо, як налаштувати плату Arduino Uno на macOS. Якщо ви тільки починаєте знайомство з електронікою, це саме те, що потрібно. Arduino дає море можливостей від простих до дуже крутих проєктів. Що вам знадобиться? Сама плата Arduino Uno, USB-кабель і комп'ютер з macOS. Переконайтесь, що все це під рукою, щоб ми могли без зайвих зупинок рухатися далі. Перший крок – це встановлення програми Arduino IDE. Це середовище, де ми будемо писати код і завантажувати його на плату. Відкривайте сайт Arduino за посиланням, яке бачите на екрані. Також я його продублюю в описі під цим відео. У верхньому меню натискайте «Software», і в розділі Downloads знайдіть версію для потрібної вам macOS і натискайте. На сторінці завантаження оберіть Just Download, якщо не плануєте підтримати розробників та не хочете підписуватись на новини. Дочекайтесь завершення завантаження. Після цього відкривайте файл і перетягуйте значок Arduino IDE у папку Applications. Якщо ваша плата використовує чіп CH340, то доведеться встановити додаткові драйвери. Знайти їх можна через Google або на сайті виробника. Завантажуйте версію для вашої операційної системи та встановлюйте за інструкціями. Далі підключіть Arduino до комп'ютера через USB-кабель. У панелі запуску знаходимо Arduino IDE та запускаємо. Знайдіть у верхньому меню Tools, далі Port і виберіть порт, який відповідає вашій платі. У меню Tools Board оберіть Arduino Uno. Для перевірки, чи все налаштовано правильно, запустимо популярний приклад для новачків Blink. У меню відкрийте File, Examples, Basics, Blink. У вас з'явиться готовий код. Тут нічого змінювати не треба. Натискайте кнопку з іконкою стрілки вправо «Upload». Через декілька секунд у нижній частині з'явиться повідомлення «Done uploading». Подивіться на вашу плату. Якщо світлодіод з позначкою L почав блимати, отже все працює. Що робити, якщо щось пішло не так? По-перше, перевірте правильність вибраного порту та моделі плати. Якщо проблема з драйверами, то перевстановіть їх або перевірте налаштування безпеки macOS. Ну ось, тепер ви знаєте, як налаштувати Arduino Uno, встановити IDE та запустити першу програму. Якщо є запитання, пишіть у коментарях. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей!